знаю лише таке, що десь 6 місяців, а може більше, перед кінцем першої совєтської ери, то мій батько вже не жив в хаті. Сказали йому, що він може бути заарештований. Що не, що він може бути, що він є на списку, і що ми є на списку, що його заарештують і вишлють на Сибір чи до кримінала. І він тоді почав ховатися. Ніколи не спав в хаті, ніколи не був в хаті, тільки час від часу він зустрічався десь з нами в околиці, ніби з дітьми і жінкою. А так то він десь ховався в знайомих, десь по селах. Я не знаю, Ну, де. очевидно, ви не мали знати, де він Ми не ховається, знали, щоб. так, ми не знали, де він ховався, але це, власне, було, що зберегло його. І тоді вже, як большевики прийшли другий раз, то не було сумніву, бо батько багато виїхало в 39-му році, багато українців виїхало з Львова до Польщі, на Захід чи до Словаччини і пізніше вернулися назад. А вже як другий раз, а батько рішив з родиною лишитися. Тяжко у четверо дітей, не знаю, але так рішив. Так що другий раз він не мав найменшого сумніву, власне, що від більшіків треба втікати, і власне ми виїхали з Львова.